Отже, познайомимося з дуже корисним пристроєм. Його також можна назвати аксесуаром. У простому народі, серед столярів, кустарів, народних майстрів, початківців і професіоналів його називають монтажкою. Він же профільний брусок, який так чи інакше має на глибині певні радіуси виїмки. Для чого ж він потрібен? Але перш за все, як складовий атрибут для тих, хто займається різьбленням по дереву. І не тільки. На ньому перш за все правлять радіусні стамески, кутові стамески та різні інші профілі. Розмірність є різносторонньою – від маленької, більшої і ще більшої. Розміри не є критичними. Далі ж різні виїмки, сумісність різних профілів, рівна частина для підведення так чи інакше рівних стамесок. Не лише рівних стамесок, а й пологих стамесок. Також можна використовувати напівкруглі стамески для підведення. Точно так само можна здійснювати підведення клюкар з різних радіусів та іншого. Далі. Яскраво виражені заглиблення. Для чого вони потрібні? У людини, наприклад, умовно затупилася напівкругла маленька стамеска, невелика. Що ми можемо з нею зробити? Відповідно, внутрішньою стороною покласти радіусом всередину на таку легку опуклість. Відповідно, ми можемо підводити далі. Головні стамески 36, 34, 12. Одним словом, різносторонні радіуси, градуси, точніше кажучи, ми можемо укладати всередину, так само підводити. Точно так само внутрішню частину збоку. На профільному пуску можемо також проводити з обох сторін. Напівкруглі стамески можна підводити збоку, де яскраво виражене коло спеціально зроблене для того, щоб добре підводити далі внутрішню утворену широку виїмку шляхом укладання стамески не підняттям вгору, а укладанням. Ми вводимо нашу стамеску. Але перед тим, як людина фактично починає працювати, за наявності того, що в неї вже є профільний брусок, їй необхідно взяти що? Паста Гої. Паста Гої може бути рівною. Що людині необхідно зробити? Взяти свою пасту Гої, відповідно взяти свій профільний брусок і натерти фактично весь профільний брусок до такого стану, щоб фактично закрити шкіру. Про стан самого профільного бруска розповідати не буду. Він складається з деревини, відповідно з більш еластичної шкіри, яка спочатку піддавалася вигинанню та приклеюванню. Він універсальний і має відмінну форму, на відміну від двигуна. Двигун, як ми чудово розуміємо, є стаціонарним і знаходиться в майстерні. Профільний брусок ми фактично можемо покласти в сумку або рюкзак і взяти з собою. Я в реальному часі користуюся своїм профільним бруском вже понад 10 років. Далі, якщо стамеска надмірно зносилася або затупилася, ми можемо взяти, по суті, що завгодно. 0,05 використаного наждачного паперу, не тільки 0,05, так само 0,002, так само 0,001 і інший використаний матеріал. Можемо спокійно взяти і покласти, наприклад, ніж-плажок. Зрозуміло, чисто технічно можна сказати, що основа повинна бути жорсткішою. Так, без сумніву, практика показує, як це відбувається у майстерні. Майстер працює саме так. Він не кладе на скло, взяв, просто вже на наждачці підправив, перекинув на профільний шматок. Виконав, фактично здійснив заточку, і таким чином усі інструменти вже готові до роботи. Також йдеться про напівкруглу наждачку. Взяли, фактично підвели. Відповідно, поклали на виїмку, перевернули наш профіль, підвели його до вторинної внутрішньої частини без наждачного паперу. Точно так само зовнішню, точно так само внутрішню. Таким чином йдеться саме про напівкруглі стамески, які ми можемо вільно підводити. Внутрішню частину так само можна підводити через наждачку не лише завдяки виїмці, а й рівній основі. Тобто це свідчить про те, що брусок є універсальним. Далі. Кутові стамески так само правляться практично через наждачний папір, без використання двигунів. Це робиться шляхом укладання наждачки використаної 500, 1000 або 2000 зернистості. Відповідно, взяли. Зігнули нашу наждачку. Внутрішню частину головки стамески також заправляю через наждачку. Багато разів не потрібно, достатньо 5-10 разів. Після виконання дії з наждачним папером переходимо на профільний шматок. Взяли, підвели.
І головне, неважливо, скільки у нас тут профілів, якого радіусу, фактичного вигину чи ще чогось. Фактично підходить будь-яка стамеска. Вигнута, не вигнута, зворотна, незворотна, ліва, права. І якщо, наприклад, подивитися на мої робочі стамески, вони мають яскраво виражену особливість. Я спеціально покажу приклад для порівняння. Зазвичай у інших виробників, скажімо, стамеска рівна, фактично естетика полога теж рівна. У мене ж є яскраво виражений вигин, але не тому, що стамеска вигнута, стамеска рівна. Людина сама підлаштовує фактично свою стамеску під що? Під робочу частину для того, щоб зігнути, бо в роботі так зручніше при виконанні рельєфних робіт. Також використовуються стамески, які мають ще більш виражені повороти. Це вправо і вліво, але це ми вже робимо самостійно. Для чого? Тому що вже зручно робити різ, оскільки стамеска повернута. До чого все це? Більше рівна без радіусу. Радіус приблизно міліметр два. Будь-який профіль практично ми підлаштовуємо, заточуємо залежно від складності або дизайну, який спочатку задається цехом, що так чи інакше виготовляє ваші профілі. Все просто, все геніальне, просто. Великі кутові, будь ласка, внутрішні, зовнішні, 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 внутрішні. Клюкарзи, будь ласка, внутрішні. Виїмку зробили. Зовнішньо, тобто, одним словом, що тут скажеш, це практично ось чому вам варто. Їх принаймні має сенс мати, тому що, перш за все, ми прихильники практичності, коли говоримо про предметність і практичність. Ми саме ті люди, які відповідають рівно за те, що ми надаємо і як надаємо, кому надаємо, що саме надаємо. Просто в нашому житті необхідно відповідати за те, що ми робимо, за те, як ми себе позиціонуємо. А якщо ви стикаєтеся з людьми, які не відповідають за те, що вони роблять, ну вибачте, тоді вам у житті, у вашій творчості просто не по дорозі, а з нами по дорозі. Всього найкращого. Ми до вас із найкращими побажаннями. Адольф Юрів, компанія Стри.